Заповнені пляжі та нуль дистанції між людьми. Що принесе Україні пляжний сезон? У спеку дедалі більше людей відпочивають коло води і нехтують нормами безпеки. В Одесі біля моря вже ніде сісти. Київ поки що тримається. Пляжі в інших областях проінспектували наші кореспонденти. А що побачили і почули? Тетяна Фруктова розповість. Пляжі Одеси. На них уже не проштовхнутися. Щойно температура повітря сягнула 30 градусів, вода стала плюс 21 і всі потягнулися до моря. На березі лежать у притул, а у воді ледь не торкаються плечима. Вдягти маску кожен тут вважає нонсенсом. Сонце пече, вірус зникне. Тут не лише одесити, до моря вже прибули з усіх куточків країни, бо певні час надолужувати, що пропустили за карантин. Літо, що то робити треба? Так скучно було вдома, навіть нікуди не можна вийти, взагалі кошмар. А це пляж у Кропивницькому коло річки Інгул. Тут теж аншлаг. Ми з масками. А де ж маски? Рюкзака. Ті, хто на березі тримають хоч якусь дистанцію між килимками, у воді – мурашник. І жодного у захисній масці, бо, кажуть, немає від чого. Та ні, вже це все пройшло. Треба віддихати, літо наступило. Не боїтеся коронавірусу чи ще? Ні, не боюся. Я все не вірю просто-напросто. Мене бабушка працює в лікарні, вона каже, це викривлення, воспаління легких. Малечі та підлітки не вилазять із води. Дорослі всі без масок, аби не псувати засмаги. Як ми загорімо. Хоча я вчора бачила жінку тут в масці. Купальники і маски. Поруч ятки. Та у масках навіть не всі продавці. Біля гарячої пательні, тому тут трішки спокійно. А це вже один з офіційних пляжів у Києві. Людей багато і щільно місцями. Як водить? Вже класно. Працівники ДСНС тут влаштували акцію. Нагадують про правила і безпеку поведінки на воді. Бо в них своя турбота, крім коронавірусу, аби люди не втопилися. Щоб у нас в Одесі таке теж було. Вони демонструють, як витягувати того, хто тоне, і як робити мушточне дихання, допоки не приїде швидка. Свої сили вирішила спробувати лише одна з відпочивальниць. Вічно. У ДСНС укотре просять плавати тільки на офіційних пляжах і пам'ятати про безпеку. Це все ж таки алкоголь і це більше чоловіки до 40 років гинуть на воді. І 90% людей, які потонули, вони вміли плавати. Пляжі столиці працюють, хоч ще не мають паспортів від санслужби. Яка тут якість води, стане відомо лише наступного тижня, повідомляють у Держспоживслужбі. Щодо можливості заразитися коронавірусом, кажуть, вона мінімальна лише за однієї умови, якщо тримати дистанцію. Захисні маски вдягати не потрібно, але дотримання дистанції обов'язково. Не менше полутора метрів. Натомість КП Плесо везе ТСН уздовж пляжів на екскурсію катером. Із води видно, там людей поки що небагато. От бачите, тут люди більш свідомі, дистанції дотримуються. У Плесо кажуть, пляжі всі готові. І навіть придбали машину, що розчищає берег від водоростей. Поки тримають дистанцію і на необладнаних пляжах Києва, хоч тих, хто замислюється тут про здоров'я, дедалі менше. Я не вірю в цей коронавірус. У мене, наприклад, не одного чоловіка знайомого немає, який хворий на коронавірус. Тетяна Фруктова, Євген Соловей, Сергій Осадчук, Олена Шворак, Оксана Солодовник, ТСН, 1+1.